Коли ми були в Києві і чекали, я так плакала. Я не знаю, як у мене було ще сльози, бо я плакала цілий тиждень. Сидячи у себе вдома в Далласі, штат Техас, Ейпріл згадує, як через пандемію евакуйовували з України американських волонтерів Корпусу миру. І те, як тяжко їй було прощатися зі своєю прийомною українською родиною. Вона досі зве їх «моя сім'я». Я дуже сумую за сім'єю. Було дуже важко їх залишати. Я теж сумую взагалі за Україною. Мені там дуже подобається культура, мова, і мені сподобалось жити в Україні. І я б краще була там. Ейприл Мартін викладала англійську у школі в містечку Остер на Чернігівщині. За час свого перебування тут з нуля вивчила українську. Мріяла знайти роботу і залишитися в Україні назавжди, бо дуже зріднилася із родиною, місцевою вчителькою Тетяною і її маленьким сином Іваном. Тепер вона спілкується з ними по скайпу і щодня перевіряє, чи не відкрили авіасполучення з Україною. Обіцяла Ваня приїхати у липні до нього на день народження. Каже, поміж евакуйованих волонтерів ходять різні чутки про те, коли можуть відновити їхню місію в Україні. Але Ейприл знає одне – як тільки буде можливість, вона неодмінно повернеться. Я приїжджала в Україну і зразу відчувала, як я вдома. Це мій дім. Привіт, друзі! Привіт всім з Нью-Йорку! На повернення в Україну з нетерпінням чекає не лише Ейпріл, а усі понад 300 евакуйованих волонтерів Корпусу миру США. Сумують, записують карантинні відео, передають привіт Україні. В аеропорту вони всі повторювали – ми повернемось, ми не можемо дочекатися, коли ми зможемо повернутись. Як каже директор Корпусу миру, важко поки що назвати точний час відновлення місії в Україні. Сподівається, що запросити волонтерів назад можна буде уже восени. 1 жовтня 2020 року – це дата, яка нам здається найбільш оптимістичною. Більшість наших волонтерів вже підтвердили, що хочуть повернутися, і наші українські партнери повідомили, що на це розраховують. Тож ми повернемо усіх, як тільки з'явиться така можливість. У Корпусі миру прогнозують, що після закінчення пандемії місія в Україні знову, як і раніше, буде найчисельнішою в світі. Оксана Лігостова, Руслан Дениченко, Голос Америки.